Тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відвідав Верховну Раду, де виступив перед народним депутатом, депутатами. Єнс Столтенберг з трибуни ще раз підтвердив, що Україна буде членом Альянсу. Він віддав шану мужності українського народу і Збройних сил і підкреслив, що майбутнє членство України в Альянсі має убезпечити її від нових загроз. Як повідомлялося сьогодні, 29 квітня, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг здійснив неоголошений візит в Україну, вже третій спочатку, до речі, повномасштабного вторгнення рашистів в Україну.